збиралися на сесії депутати довго, проте кворум таки склали. Розпочали зі звернень і заяв. Спочатку не вельми приємних. Олег Ліходькін попросив колег допомогти дівчинці грошима на операцію, скинувши з депутатського фонду. Ідею не підтримали. Потім Володимир Шабанов зачитав звернення перевірити справедливість проведення конкурсу на право оренду комплексу будівель по Смілянській, 36. Мер дав відповідне доручення своєму заступнику Віктору Беззубенку. Далі перейшли до приємнішого. Подякую міського голови, нагороджується Отрешко Сергій Володимирович. Ще з десяток депутатів отримали подяки міського голови за організацію святкування Дня перемоги та Дня захисту дітей. Потім перейшли до розгляду земельних питань, до яких не дійшли минулої сесії, просто не зібравшись після обіду. Найбільш гарячі дискусії очікувано викликало питання про передання Соборної площі Черкас до обласної комунальної власності. На підтримку висловився міський голова. Я вважаю, що це ненормальне явище було, коли місто за рахунок власних коштів отримувало територію обласної ради, обласної адміністрації. Чистили тут, прибирали сніг на їхні тротуари, тротуари проведені злові. Відновлювали там ті самі фонтани, сквери і такі інші. Я вважаю, що це справа честі і справа взагалі, кажучи, тої організації, яка там вас вийшла. Проти традиційно виступили бютівці та Любов Майборода. Аргументували тим, що передання площі ускладнить процес проведення там усіляких робіт та громадських акцій. Адже дозвіл на них треба буде отримувати вже обласної ради, яка може його і не надати. Депутат облради Любов Майборода вже вкотре наголосила на тому, що будівельні роботи на Соборній розпочато незаконно, адже на початок будівництва не була належним чином оформлена документація. Також незрозумілі джерела фінансування реконструкції площі, адже в міському бюджеті гроші на це не передбачені, сказала Майборода. Центральна площа міста без будь-яких дозволів, без рішення сесії міської ради, без рішення виконкому, розпочинаються там роботи. І невже свавілля – це мета виправдовує засоби? Прийняття такого рішення ганьбить саме звання депутата. Зрештою, більшістю голосів депутати проголосували за передачу Соборної площі у користування обласній раді. Підтримали рішення народні обранці від партії Вільних демократів, партії регіонів та Фронту змін. Потім депутати швиденько проголосували за ще кілька десятків земельних та галузевих питань. Світлана Пічугіна, Роман Буша, Віка, новини.